Підходимо, спирає час холодним дзвоном у дорогу. І день, оплаканий не раз, втрачає землю і тривогу. Полегша там, де не трима тебе ні кров, ані відлуння, ні тіло, ані письмена у щонайтоншім візерунь. Де вже не мучиться душа повітрям зон, без права вдиху здуванням вен і живота, засичених парами, криком, де не сягають понутро і не стискають серце в кригу, допоки вимовити встигне своє не схоже ні на що. Відходимо, як блудний син, розтріпаний горизонталі, але чи легко відійти, коли життя триває далі?